Ситуація на Донбасі. Декілька західних СМІ, Washington Post, Політика і інші повідомили про те, що CNN, що Російська Федерація стягує війська на кордон з Україною, і можливе або вторгнення, або можливе повномасштабне зіткнення України з Російською Федерацією на Донбасі найближчим часом. Важливо, що, сьогодні Офіс Президента вийшов з публічною офіційною заявою про те, що ця інформація не відповідає дійсності, що стягування військ немає, і це дані нашої розвідки і інших відповідних профільних відомств. То це правда чи неправда? Що відбувається? Смотрите, я считаю, что сегодня нет ничего в мире тайного. Американские спутники висят над всей планетой, и американцы видят все, что происходит. Я вам скажу больше. Вот мы сейчас находимся в этой студии. При увеличении данных спутников видно, что мы с вами здесь стоим, видны люди. Если мы выйдем Давайте тогда помашем тем, кто за нами наблюдает. Это будет видно на спутнике. Да. Поэтому... Ну, вот, до речи, фотографии из спутника. Це... Ну, вот фотографии со спутника. Это политика, мое мнение, я, напоминаю. Я не специалист, я не хочу говорить, есть они там, нет их там. Мое мнение, что сейчас россиянам нападать на украинскую территорию, но это самоубийство, потому что при том, что наша армия значительно окрепла, она далека от идеала, но она значительно окрепла, при том патриотическом духе, который сегодня есть в Украине, и при тех же Байрактарах, которые у нас есть, спасибо Турции, буду благодарить всегда Турцию за это, нападать себе дороже, ну что, пойдут гробы в Россию? Не один, не два, а сотнями. Да, у нас тоже будут проблемы, но и в России проблемы будут. Я, чесно кажучи, Путіну це потрібен вопрос. Я теж про це хотів сказати, що я не знаходжу відповіді собі особисто на питання, зачем нападати? Навіщо це сьогодні Путіну, Росії і так далі. Але є інше запитання. Навіщо це можливо тим країнам, що кажуть, що окремі країни, зокрема і США, і деякі європейські країни, які проти виступають запуску «Північного потоку-2», що вони, немов, можуть стояти за цими провокаціями або подібними вкидами інформаційними для того, аби зупинити Північний потік, запровадити санкції або загострити ситуацію на Донбасі у власних інтересах, в інтересах їх держав, керівництва тих держав. Я цього не ісключаю, як і будь-яких інших варіантів. Варіанти завжди є. Мирова політика – це страшно цинічна... продажная и лживая история. Поэтому исключать нельзя ничего. Но чтобы Путин сегодня пошел в открытую на территорию Украины, ну ему надо быть самоубийцей, каким он не является. Добре, приймається. Тоді рухаємося далі до наступної події цього тижня.